Так наші 4 блаженні терпіли. Однак, незважаючи на те, що ця радянська влада змогла подолати їхні тіла, ніколи вони не змогли подолати їхній дух, їхню вірність Христові, їхню любов. Слава Ісусу Христу! У 2001 році святий Папа Іван Павло II під час своєї офіційної візитації до України проголосив 25 українських новомучеників. Це були люди, жінки і чоловіки, священники, монахи, миряни, які були все готові пожертвувати ради своєї віри і ради своєї любові до Христа. Між цими 25 мучеників було 4 наших співбратів-редемтористів. Я би хотів сьогодні трохи розказати саме про цих 4 наших блаженних. Перше, я хотів би звернути увагу на блаженого Івана Зятика. Іван Зятик вже був священником, коли він поступив у монастир отців-редемтористів. Незважаючи, що він вже був священником і навіть викладав майбутнім священникам, він покірно прийняв своє нове місце у нашій спільноті, починаючи свою формацію як новик. Він дуже часто сам зголошувався на найтяжчій праці, незважаючи на свій вік і на своє священство, зростаючи у власній святості і покорі. Було зазначеним іншими співбратами, що він саме перший поступав на поле праці ранком і саме останній вертався вечором до монастиря. Він покірно приймав всі посади, які йому довірялися. І коли наступила комуністична влада і почала систематично арештувати різних наших ієрархів Греко-католицької церкви, був короткий час, коли наша церква була довірена нашим отцям-бельгійцям, адже Бельгія на той час знаходилася під Німеччиною, і було певний імунітет з тим, що вони були під нацистською Німеччиною на той час з договором, який був з комуністичної Росії. Однак незадовго вони теж були депортовані. Саме тоді, під час цього виселення наших бельгійців, один поставив свою руку на плече нашого блаженного Івана Зятика і сказав: «У твої руки я довіряю цю церкву». Незадовго його теж арештували і вислали на Сибір, де його тяжко мучили, і кінцево одною ночі витягнули за табір, обляли і жорстоко збили, залишаючи його у тих морозах. Недовго після цього він умер. Наступне я би хотів би згадати про блаженного Зиновія Ковалика. Зиновій Ковалик був дуже радісний чоловік, дуже життєрадісний, повний веселості, жартів. Дуже тяжко він працював, щоб саме молодь притягнути до церкви. Він був добре знаний за свою місійну ревність і місіонерський дух. Дуже часто саме проповідуючи по різних селах, він дуже сильно прикладався своїми жартами, своїми співами і придумуючи різні акції, що саме молодих людей притягнути щось ближче до Христа. Коли наступила комуністична влада, цей відкритий чоловік далі
продовжував відкрито діяти, збираючи людей у протестах до того, що відбувалося, ведучи людей в честь Богородиці по місті Львові і часто проповідуючи проти те, що ця влада робила проти Христової Церкви. Часто його попереджувало, що довго це не стерпиться, однак він, як і вказано в Біблії, часто казав, що не можу я боятися людей, не боятися Бога. Його теж заарештували і послали його в тюрму Перехідки у Львові. Коли наступали німці, комуністи рішили стратити в'язнів. Багатьох вони вбивали гранатою в камеру чи розстрілювали. Однак, знаючи його, який продовжував активно практикувати свою віру у в'язниці, часто ведучи спільні вервиці, інші молитви і всім розголошуючи, що він є священник, щоб інші в'язні теж мали можливість сповідатися. Часто проповідуючи про розп'ятого Христа і потребу бути готовим страдати разом з Христом. Знаючи все це, сторожі вирішили особливо жорстоко до нього повестися. Його витягнули з його камери і розп'яли на стінах Перехідки. Потім, поки він був ще живий, хоча вже розп'ятий, притягнули іншу в'язню, жінку, яка була вагітна, вбили її жорстоко перед його очима, вирізали ненароджену дитину з її живота, розкололи йому живіт і там прибили цю дитину цвяхом. Після цього його не вбили, але залишили так, щоб сам вмер з браку крові і через всі муки і каторги, які його тіло пережили. Останні двоє блаженні нашого його згромадження були єпископи. Перший був блаженний єпископ Василій Величковський. Коли сліпий вивозувався до Риму, під час того короткого часу, що він був у Москві у готелі, він викликав Василія Величковського, якого він там у підпіллі висвятив, викликаючи його тими словами, що не бери зі собою, бо я маю речі, які я маю тобі передати. Так він йому передав у підпіллі церкву. Василь Величковський покірно це прийняв, служив підпільній церкві як міг, однак його теж заарештували, тяжко мучили, і навіть коли його перевели у лікарню через стан його здоров'я, далі продовжували його катувати і навіть вводити йому різні речі у його тіло, щоб привести до його смерті. Коли влада вже бачила, що він близько до смерті, боячись, щоб не зробити ще одного мученика для Греко-католицької церкви, його вислали до його родичів у Європі, даючи йому паспорт, який він аж після того, як він виїхав, побачив, не дозволить йому ніколи вернутися назад на рідну Україну. Незважаючи на поганий стан його здоров'я, надалі він їздив по діаспорі, говорячи про те, як треба підтримувати наших співбратів Греко-католицької церкви у підпіллі, ніколи не згадуючи про власні терпіння, які він переніс. Після смерті, коли відбулася ексгумація в Канаді, побачили, що його тіло нетлінно збереглося протягом цього часу, і навіть було гнучке. Всі думали, що це було велике чудо, аж коли почали його повністю розбирати і побачили, що пальці на його ногах почали гнити. Тут сестри, які дбали за нього ще за життя, підійшли і сказали, що він їм сказав це тримати секретом протягом його життя, але тепер, що він перво не хотів поділитися, що його пальці через морозів і мук, які він витерпів на Сибірі, почали гнити ще за життя, а не після смерті.
Останній блажений – це і Миколай Чернецький, той, який є перший у списку цих 25 наших українських мучеників. Миколай Чернецький, який був великий, сильний чоловік, лагідний у своїй вірі і своєму ісповідуванні. Він дуже багато витерпів у своєму засланні, у своїх каторгах. Він сам переніс понад 600 годин допитів і знущань над ним особисто. Крім цього, знаючи, наскільки він мав дар навертати тих навколо себе, і щоб постійно над ним знущалися, знаючи, як знущаються над новими в'язнями, протягом його понад 10 років ув'язнення він служив в понад 30 різних таборах і в'язницях. Часто йому давали найтяжчі праці. На старості, коли він вже був глухий через ці каторги, коли він працював як кочегар в одному таборі, прийшов сторож і крикнув, щоб всі зупинили праці, бо капітан мав сидіти. Він, не чуючи те, що той казав, продовжив тяжко працювати. Сторож був такий злосний, що підійшов до нього, збив його на землю і почав його жорстоко скопувати. Микола Чернецький не кричав, не злостився, а своїми лагідними очима лише дивився на цього сторожа. Мовчаючи і терплючи це жорстоке збиття. З часом совість почала мучити цього сторожа, який знову і знову в своїх очах бачив ті очі Миколая Чернецького. Одної ночі він секретно прийшов до Миколая Чернецького, думаючи попросити прощення. Однак перш ніж він міг до нього звернутися, Миколай Чернецький до нього підбіг, його обняв і сам сказав, що я тобі все пробачаю. З часом цей сторож сам секретно привів цілу свою родину до Миколая Чернецького, щоб той міг їх підпільно охрестити. Так наші 4 блаженні терпіли. Однак, незважаючи на те, що ця радянська влада змогла подолати їхні тіла, ніколи вони не змогли подолати їхній дух, їхню вірність Христові, їхню любов. Слава Ісусу Христу!